Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Яку політику має проводити влада в Україні? Ту, яка подобається заможним країнам-сусідам, чи ту, яка робить українців заможнішими на власній землі? Команда Радикальної партії Олега Ляшка переконана, що саме другу політику, яка робить українців заможнішими. На жаль, нинішня влада думає по-іншому. Судіть самі. Закон про мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми з вами вибрали в цій залі, який вдвічі збільшив інвестиції в галузь деревообробки, який приніс додаткові податки, сотні нових підприємств, який захищає українську природу, екологію, розвиває підприємництво. Його називають головним подразником в стосунках України з Євросоюзом. Проти нього виступав президент Порошенко і обіцяв відмінити цей мораторій. Безумовно, ні команда Радикальної партії Олега Ляшка, ні жоден народний депутат з державницькою позицією не дасть відмінити цей мораторій, який працює в національних інтересах України. Євросоюз шантажував кредитами, Євросоюз ініціював судовий розгляд для того, щоб відмінити мораторій. Але їм нічого не вдасться, тому що мораторій в національних інтересах України і повністю відповідає умовам нашої участі в угоді про вільну торгівлю з ЄС і в угоді з СОТ. Але подивіться на інший документ. Угода з Міжнародним валютним фондом, на яку молиться і нинішня влада, і президент, і уряд, яку абсолютно схвалюють в Європейському Союзі. Так от ця угода, цей меморандум з Міжнародним валютним фондом робить українців біднішими, заморожує українську економіку, містить конкретні обіцянки української влади перед МВФ підвищити ще два рази, ще двічі підвищити ціну на газ для населення. Стримувати внутрішній попит – це значить обмежувати доходи громадян. Жорстка монетарна політика – це значить дорогі кредити, і знову Україна перетворюється на фінансову пустелю, в якій не розвивається промисловість. Продати державні підприємства майже всі, а ті, які залишаться, хочуть призначити більшість в наглядових радах іноземців. І все це те, що влада обіцяє Міжнародному валютному фонду всупереч національним інтересам України. А які наслідки цього? А наслідки цього викладені в звіті МВФ дуже детально. П'ятирічний економічний прогноз говорить про те, що торгівельний дефіцит додатково збільшиться, інвестиції залишаться на рівні менше 2% ВВП. Що це значить? Подальше слабшання гривні, подальша втрата робочих місць, послаблення української промисловості. Тобто політика економічної влади не лікує, не посилює, навпаки, душить українську економіку. Дякуємо. Будь ласка, наступний виступ – Єгор Соболєв.